Вітаю вас з України, зі Львова. Мені приємно представити Західний інформаційний фронт в частині Білоруського інформаційного центру. Олексій Францкевич сидить в залі. Два білоруси і один українець започаткували таку структуру, яка є окремим підрозділом. Портал Західний інформаційний центр був створений в 2016 році ветеранами АТО, які прийшли із Донбасу і зрозуміли, що без інформаційної підтримки, без інформаційного опору російській агресії, російській гібридній війні, цю війну виграти неможливо. Тому що паралельно із боротьбою на фронті йде боротьба за розум, за почуття, за емпатії, за симпатії в Європі, за симпатії до народів. І цю боротьбу на сьогодні ми виграємо. Україна перемагає в інформаційному фронті Росію, і ми надіємося, що з нашою допомогою Білорусія також почне перемагати в інформації з Росією. Насправді, якщо ви знаєте статистику, то 17 мільярдів доларів Росія витрачає в рік на інформаційну, дезінформаційну політику. Чи є такі кошти в Україні? Звичайно, що ні. Чи є такі кошти у білоруській опозиції? Звичайно, що ні. І для того, щоб хоча б протистояти на рівних, потрібна цілеспрямована робота безплатних волонтерів, громадських організацій, якою і є Західний інформаційний фронт. Він не фінансується жодною партійною чи державною структурою. Він існує за рахунок донатів. І перші кошти дали друзі, ветерани АТО, які на 4-й день війни ми відновили свою роботу, тому що бачили невелику необхідність. Деякий час вона була призупинена через те, що у нас була політична зміна. Коли до влади прийшов Володимир Зеленський, то він не вважав, що Росія у нас є ворогом. Ситуація наскільки змінилася, що Росія вважає Володимира Зеленського найбільшим бандерівцем в Україні. Бачимо, як міняється думка Європи, думка Америки. І я надіюся, що такий самий слід очікувати зміну думки і відносно білоруського питання. До білоруського питання я прийшов фізично сам десь в 2010-2012 році. Один із моїх друзів, засновників Білоруського інформаційного центру, має статус політичного біженця в Україні через те, що він обвинувачений режимом Лукашенка на 9 чи на 10 років за якісь міфічні кримінальні економічні злочини, яких він, звичайно, що не робив. Тільки через те, що Олег Юдін, зараз в Україні він покій, він підтримував діяльність білоруської опозиції фінансово і отримав такий статус, що він вимушений був тікати з Білорусі, отримав статус політичного біженця, що підтверджено навіть польським судом, тому що в нього був така ситуація, що Білорусія хотіла екстрадиції цього чоловіка із території Польщі, і 7 місяців він захищав своє право мати окрему думку від діючого режиму. Так я попав в білоруську тематику. На сьогодні, скажемо прямо, відносно білорусів в Україні не завжди справедливе відношення, тому що, оскільки не було інформаційної політики опозиційної відносно тієї ситуації, то донедавна Лукашенко в нас був миролюбивим сусідом, який допомагає Україні отримувати дешеві нафтопродукти. Це, звичайно, дуже ганебна сторінка в наших відносинах, але тоді реал-політика української діючої влади, вона не звертала увагу на тисячі в'язнів політичних у в'язницях на Білорусі і вважала, що інтереси держави є важливіші. Наскільки це погано, ми розуміємо зараз, через те, що деколи гроші, великі фінанси не вартують занедбання принципів. До того прийшла Німеччина, до того приходить Євросоюз, що навіть деколи треба заплатити більше, але не підтримувати диктаторські і тоталітарні режими. Білорусів вважають посібниками російської агресії на рівні ментальному українці, і це відображається, скажімо, не завжди у сприятливих відносинах в державних органах.
хоч на державному рівні законодавство не змінилося, але ви повинні розуміти, якщо 600 чи 700 ракет з території Білорусі падають в Україні, і з них там частина у Львові, де я живу, то це не може не давати якесь несприйняття і нерозуміння. В деяких кафе у Львові з'явилися таблички «Білорусів не обслужуємо», і, скажімо, на подачу документів є нервова і не дуже приємна реакція. Але це все пройде. Це все пройде тоді, коли більше буде інформації, і ми тим займаємося. Власне, своєю ціллю ми поставили інформаційний супровід діяння білоруської опозиції в світі. Ми надаємо площадку всім. Ви бачили, що у нас і Стрижак був, і представники Тихановської, і Францкевич часто буває, і Сергій Бульба, який тут в залі. Ми надаємо площадку всім, хто виступає проти Лукашенка, проти Путіна. І... Я задовго, я ще трошки. Я спеціально говорю на українській мові, тому що білоруси і українці розуміються на мовному, ментальному рівні. Я це зрозумів, спілкуючись із білорусами. Ми будемо допомагати і супроводжувати всі дії форуму. Ми оголосили про пряму трансляцію, вона зараз йде в Україні з нашого порталу. Більше того, ранком нас атакували. Була атака на сайт, мені повідомили хлопці, але я думаю, що на цьому хвилину трансляція йде, я транслююся по Україні. Ще раз від імені України бажаю вам плідної роботи, організованості, подолання протиріч, тому що тільки в єдинстві можете досягнути мети, яка нам теж подобається. Це перемога над фашистським режимом Лукашенка і Путіна. Дякую за увагу.